Друзі, усім привіт! Івано-Франківськ, сьогодні разом з вами ми поблукаємо, подивимося, які автомобілі продаються. Я думаю, буде цікаво. Мощуємося зручніше, робимо каву, чай, капучино, гарячий шоколад. Ми поїхали. Так, ну що, друзі, у нас цей ряд сьогодні, звичайно, ми його в кадр не беремо. Чому не беремо, я не знаю. Чомусь не настроївся піти в цю сторону. Давайте трішечки пройдемося для загального розвитку. Ми зараз бачимо площадку. За цією площадкою наступна площадка – це вже гуси, мікроавтобуси. Ця площадочка залишається позаду. Маємо ось тут площадку. І якщо взяти ось цю, так би мовити, доріжку та виїзд, то по ліву руку є ще одна площадка. Уявіть собі, наскільки цього всього тут багато. Ну що, я думаю, ми розпочинаємо. Популярний автомобіль Toyota RAV4, 14-й рік, ціна договірна, 2,0 бензин. Шкода Фабія, 4-й рік, 4,751,4 бензин. Audi, 18-й рік, 22,800. Fiat 14-13 рік, 9800. 1,4 бензин, телефон є. Passat B8, 17 рік, 2,0 дизель, 15300. А 5, 12 рік, 8300, не фарбована, дизель 1,6. Кашкай, 12 рік, 11300, 2,0 дизель. Туксон, 7450, 2007 рік. 97 рік, 3900. Audi. Фабія на автоматі, 2005 рік, добре здоровечка вам, 5,750, 1,4 бензин. Nissan X-Trail, 13 рік, 13,850, 2,0 дизель. Insignia, 15 рік, 11,350, 2,0 дизель. До речі, самий популярний мотор на цьому автомобілі, але перевіряти, до речі, його треба обов'язково перед купівлею, тому що там є моменти. 16 рік, 14,999, 2,0 бензин. Astra J, 10 рік, 7,100, свіжо пригнано з Німеччини. І маса всяких переліків, які є блага в цьому автомобілі. Mazda 6-ка, 13-й рік, 13,999, 2,2 дизель. Це Європа у вас, так? Добрий день. Європа. 12-й рік, Touran, 11,300, 2,0 дизель, механіка. Четвертий рік, 6,621, 1,6 бензин. Duster, 11 рік, ціна договірна, 1,5 дизель. Четвірка, Golf, 2002-2003 рік. Ціна договірна, 1,6 бензин. Телефон, надіюсь, буде видно. Ось так. Дев'ятий рік, 6,600. 1,6 дизель. 14 рік, 6,800. Hyundai Santa Fe. 8 рік, ціна договірна, 2,2 дизель. Що у нас по Форду, 11 рік? Договірна, 2,0
Дизель. Сузуки 2009 рік, ціна договірна. Рено 2009 рік, 5500. Бензин, торг 1,2. Телефон в кадрі. Так, давайте наступний автомобіль, на жаль, без телефону, 2007 рік, 4900, 1,6, газ, бензин. Бачите, без телефону якось виглядає, ми можемо з вами хіба що побачити статистику. Ціна 6500, 11 рік, 1,6, дизель. Так, ми, на жаль, без телефону можемо побачити статистику, але буває таке, що мені в коментарях пишуть: Роман, там був такий-то автомобіль, він мені сподобався, як знати телефон? Ну, а як знати телефон, якщо вже всі роз'їхались? І, на жаль, такої можливості фізично вже немає. Йдемо до Рога. 14 рік, 13600, 2,5, бензин. Автомат. Ну що, ми на крайній точці, покажу. Знаходимося з вами, ось тут вже завершення площадки. Позаду нас ось така картина. Давайте беремо цей ряд і цим рядом вернемося в цю сторону. Рено. Панорама, люки, 10 рік, 7800. 1,9 дизель, 7-місний. 10 рік. Volkswagen Golf, 4-й. Ну, кажу, мені здається, от саме цими автомобілями, що вони в ціні вже не падають. Це от ви купили минулого року, цього року вирішили продати. І фактично свої гроші ви заберете. Ну і звичайно, якщо правильно купили. Якщо правильно купили. Йдемо ми до Peugeot. 308, 11 рік, 6500. Так, тут місце вже пусте. Можливо, продали автомобіль, можливо, хтось кудись вже поїхав додому. А можливо, і не приїхав. Так, варіантів три. 10-й рік, 6,758, якось так. Форд 8-й рік, 6,200, 1,6, дизель. Ну що, рухаємось далі. Наступний автомобіль у нас Volvo V50. Все правильно? Правильно. 2008 рік, 7,202 і 0, дизель. Passat B8, ціна договірна, 16-й рік. Панорами не бачу, 2,0 дизель. Ford 16-й рік, без ціни. Телефон є, покажу телефон, якщо когось дуже зацікавив, то можна телефонувати. Passat B7, що він по інформації? 14-й рік, виконання кузова універсал, 2,0, дизель. Поруч B8, 16-й рік, ціна договірна. Давайте ближче телефон покажу, 2,0, дизель. Kia 17-й рік, 12,200. Одинадцятий рік, 13300, 2,0, дизель. Passat B8, виконання кузова універсал, 15-й рік, 14900, 2,0, дизель, автомат. Peugeot 10-го року, вартість 7950, 1,6, дизель. Йдемо далі. 8-й рік, 7750, 2,0, газ, бензин. Восьмий рік, 9300, 2,0. Четвірка, бачите, 4900, 2002 рік. 1,6, газ, бензин. Шевроле Нубіра, 8-й рік, 5,850. Дев'ятий рік, 7100, 1,7, дизель.
Меган трійка, 11 рік, 7150. 1,5, диво. Маленький кросовер. 10 рік. 1,5 дизель. Не показує. Я хочу тебе поговорити. От люди стали, поговорили, я сказав. 16 рік, 8900, 1,6 дизель. Мондео, 9 рік, 7200. 2,0 дизель. Citroen 10000, 2009 рік. Семимісна Mazda п'ятірка, 2009 рік, 8500. Ну отак от, друзі, пішли ми вже з того місця, з якого ми починали. Починали з Toyota, а завершуємо Land Rover. Без інформації. Ось такий автомобіль. Ну що, я думаю, ми будемо на цьому, друзі, вже завершувати. Давайте ми трішки пройдемося загалом, щоб глянути на картину, що і як на ринку. Так, на виїзд ряди йдуть, сюди виїзд. А тут можна смачно поїсти. Ось така інформація. На цьому завершуємо. Не забуваємо підписатись на канал, поставити палець вгору і, звичайно, активувати дзвіночок. З вами був Роман Святошак. Бережіть себе.